За 10 днів настане зима. Сьогодні 20 листопада. Роблю свій останній виїзд велосипедом і закриваю сезон 20-го року. В повітрі туман, видимість недалека, а траву вже окутала паморозь. Тож виберу собі місце десь в затишному місці і поснідаю. Приїхав я сьогодні на велосипеді Мінського велозаводу. Емблема якого аїст, лелека. Для сніданку у мене сьогодні буде кип'яток. Ось привіз я його у новому термосі, який нещодавно придбав у магазині Тада за 92 гривні. Півлітровий термос. З дому я взяв кип'яток. І що ж я буду робити? Буду пити чай. Тут нерівна поверхня. О, нерівна, якщо так. О, трішки рівніше. Чай і ще щось із пакетика їсти. Так. Зроблю таку розкладку. Що це буде? Суп-пюре. Грибний, з грінками. Чай зелений, листовий. Цукор. Так. Приступимо. Так, що робиться? Відкривається ніж. Розпечатується пакетик супа-пюре. Ага, такий порошкоподібний. Ой, не туди. Ні, туди. Так, бо тут я буду пити чай. Подумав, що не туди. А де ж мій чай? Де ж мій чай? А, ось мій чай. Так. Отже, скоро зима. Прощаюся з мандрівками сезону. Поки що 20-го року. Трошки розірвав, але нічого. Ніж мені вже не потрібний. Так. Отже, кип'яточок. Посередині відкрити.
налити. О, парує, кип'яточок держи. Кружка супу з грінками. І сюди хай чай заварюється. Оце і все. А зачиняється не посередині, а збоку треба натискати. Ну, а кришка відкривається ось так, щоб сюди щось залити рідину. О, хе-хе. У дорозі можна пити ще й так. Та в мене є кружка. Ну ось. Приступимо. А що воно заварило? Укропчик, бачу, плаває. Грінки і пюрешечка. Розчинена у цьому кип'яточку. А в пальці пече. Грінки крепкі, не розкущу. Хай трохи настоїться. Подивимося, що тут з чаю. А, я ж поки відкривав пакетик, розірвав його на днище і він висипався сюди. Тетеря. Так, ну добре. Це сміття заберу з собою додому. Ну що тут? Гаряча кружка супу пюре. І занадто гаряча. Крім сухариків я ще і хліба чорного поїм. Руки можна заодно погріти. Це поруч ще добре видно. А вон туди воно добре їм. На всі круги, куди не подивлюся, марево молочне, туманний ранок. І як приємно зігрітися, прихвативши з дому кип'яточок та розчинивши у ньому і їжу, і пойло у вигляді чаю. Переходимо до чаю. Дві ложечки цукру сюди кину. Дві надвеликих ложечки. Тож буде занадто солодке. А чай поки стояв на цьому повітрі, підхолов в деякій мірі. А я люблю, щоб чай був гарячий, як кип'яток.
поїв, почаював. Подивлюсь на природу і додому. Акація ще листя не зовсім скинула. Білий іній на траві. Ось ці дерева, а там за ними далі внизу ставок. Ставок у Пушкарівській балці. А ось дуб. В школі казали, що з дуба листя не опадає. Опадає, як бачите, воно на землі. О, шипшинка. Не кваплячись, буду збиратись і крутити колеса далі. Тільки не вдалекі далі, а додому. Так. Спори. І вписану торбу. Не забути б чехол для термоса. Я довольний. Термос гарний для таких ось невеликих ранкових прогулянок. І його сюди. І хліб, і столик, і з борща кружечку. Так. Целофанчик, щоб там мені не повимазувало. А перемивати буду вже вдома, бо кип'ятку мені не вистачило. Всього півлітри. Рюкзак Абалакова. Один я вже давно зносив до дірок. А цей, мабуть, до кінця життя мені вистачить носити, возити. Більшістю своєю я його возю на велосипеді. Так, піші походи з рюкзаками я не ходжу. Це дуже і дуже рідко. От так. І коронавірус із маскою легше дихати, їдучи велосипедом. Не хапаєш морозне повітря. Все, нічого не забув. Поїхав.